1200 доларів США – таку суму заплатила жінка із статусом постраждалої внаслідок аварії на ЧАЕС за оформлення інвалідності в Чорнобильській лікарні Рівного. Днями за вимагання коштів викрили на гарячому керівника цього закладу та за сумісництвом депутата Рівненської обласної ради Сергія Шевчука. Затримали чоловіка якраз у момент отримання неправомірної вигоди. За даними слідства, затриманий також є головлікарем КП «Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення», вимагав у громадянки, яка має статус чорнобильця та супутні захворювання, гроші за оформлення документів, необхідних для ухвалення рішення про інвалідність, пов'язану з наслідками аварії на ЧАЕС. Зазначимо, що ця інвалідність встановлюється на більш тривалий час, дає право на ширший перелік пільг та соціальні виплати у більшому розмірі, ніж при звичайній інвалідності. Після передачі коштів депутата затримали на гарячому. Вирішується питання про повідомлення про підозру. Відомо, що розслідування цієї справи НАБУ і САП за оперативного супроводу Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції розпочали за заявою громадянки, у якої затриманий і вимагав кошти. Як встановили правоохоронці, за певну винагороду посадовець сприяв громадянам у безперешкодному отриманні групи інвалідності. Наразі головного лікаря затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому підозри. Кримінальне провадження розслідується за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Разом з тим, на момент відсутності головного лікаря на посаді, як розповіли в Рівненській обласній раді, медзаклад працюватиме у штатному режимі, а обов'язки керівника виконуватиме заступник. Наразі, поки проводяться слідчі дії, досудові слідчі дії, тобто ми ніяких рішень не можемо приймати, чекаємо висновку безпосередньо. Згідно статуту комунального закладу, на період відсутності директора чи головного лікаря комунального закладу, обов'язки покладаються на заступника. Тобто це прописано статутом комунального закладу, відповідно, все вже само собою йде. Абсолютно ніяких змін не буде, сама лікарня буде працювати в штатному режимі, відповідно, поки немає керівника, незважаючи, за яких умов його немає. Тобто всі працюють в штатному режимі. Нагадаємо, це не перший скандал, у якому фігурує заслужений лікар України Сергій Шевчук. Попередню справу проти чоловіка порушили ще в 2005 році. Його затримали, але відправили додому під підписку про невиїзд. Все його майно арештували. Також у справі фігурували ще декілька працівників лікарні. Їх підозрювали у виписуванні непотрібних рецептів на ліки, які медики передавали у аптеки. А ті, відповідно, отримували від держави відшкодування за начебто продані препарати. Слідством Сергій Шевчук перебував впродовж 11 років, коли слідчий вирішив закрити справу через відсутність ознак злочину. Після цього лікар подав позов та відсудив у держави 1 мільйон гривень компенсації. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.